Привіт! З вами на зв'язку «Хвилинка карантинка». Я, пані Наталя та Арселор Міттал Кривий Ріг і цей чудовий дракон. До речі, а як тебе звати? Друзі, а ви знаєте ім'я цього дракоши? Тоді надсилайте свої відповіді в соціальних мережах. Не забувайте відмітити нашу сторінку. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. І не забудьте написати своє ім'я, прізвище та скільки вам років. Бо в нас вже третя зустріч. Здається, це так мало, але в мене вже з'явилося багато нових друзів. Давайте познайомимося з найактивнішими учнями «Хвилинки карантинки». Єгор Левченко не тільки правильно приготував нашу страву, але й креативно прикрасив. Маша Шишмакова самостійно приготувала яйце пашот. А це апетитне яєчко приготувала пані Горшкова. Дуже смачно виглядає, правда? А Наталя Калієвська разом зі своєю донькою прикрасила яйце пашот ковбаскою. Дуже гарно виглядає. Пані Валентина додала трохи зелені та горішків. А Надійка Соколюк бачить цю страву саме так. Але більш за всіх вразив хлопчик Максим, який самостійно від самого початку приготував смачні драники. Тож нагадую, вже в наступний понеділок ми оберемо переможця конкурсу смачних страв. Приєднуйтесь до наших занять, виконуйте завдання та отримуйте чудові подарунки. Це вже намагаються зробити глядачі нашого другого випуску. Надія Соколюк, Ліза Кіса і цей чудовий хлопчик. На жаль, я не знаю, як вас звати, тому обов'язково всі-всі-всі пишіть своє ім'я та прізвище і не забудьте вказати, скільки вам років. Бо ми вже починаємо наше третє заняття під назвою «Пізнаємо вдома» разом з оцим дракошею. І я впевнена, ні, я точно знаю, що всі, хто дивиться «Хвилинку-карантинку», найрозумніші. Але це потрібно довести. Порахуй, скільки качечок в ставку. Отже, яка правильна відповідь? 14? Чи 9? Хто вибрав 9, той не дуже і уважний. В ставку 9 пташок, але одна з них не качечка, а курчатко. Бачите, на лапках немає перетинок. Правильна відповідь – 8 качечок. У хлопчика Назарчика є улюблена іграшка – дракончик. Він намалював його 10 раз. Але в одному малюнку помилився. Знайди його. Сподіваюсь, ви знайшли малюнок з помилкою. Ось він. А що в ньому не так? Носик. Наступне питання. На 4 малюнках показана права рука, а на одному – ліва. На якому малюнку – ліва рука? Друзі, я вам чесно зізнаюся, що всі жести намагалися повторити правою рукою. Хто зробив так, як я? І той жест, який не вдався правою рукою, виявився лівою рукою. Варіант номер 2. Правильна відповідь. Продовжуємо. Наш дракончик захотів дуже погратися величезною машинкою, за яку ниточку йому треба потягнути, щоб дістати машинку.
діти, а в кого з вас є така машинка? Правильна відповідь – ниточка номер 4. Сподіваюся, вам сподобалося. Фух, перевірили. Важко було? Ні, це ще не все. В нашій постійній рубриці «Гості у хвилинки карантинки» Петро Кущ і його питання. Привіт! Мене звуть Петро, і я беру участь у проєкті «Хвилинка карантинка». Сьогодні у нас середа, тож тема дня «Пізнаємо вдома». Як ви вже помітили, я хочу стати музикантом і вчуся грати на фортепіано. Тож сьогодні я приготувала для вас музичну вікторину. Перше запитання. За допомогою якої ноти можна зробити страву смачнішою? Запитання друге. Трохи складніше. Якою мовою частіше за все написані музичні терміни у нотах? І останнє. Найскладніше запитання. Я зіграла початок п'єси, яка називається «Старий автомобіль». А хто її автор? Складно? Тоді кличте на допомогу Google. Бажаю успіху! Дякуємо тобі, Петрику! Тобі в подарунок оцей чудовий рюкзачок. А той, хто дасть правильну відповідь на питання нашого гостя, отримає оцього дракона. Ні, це мій. Оцього дракона! Надсилайте свої відповіді в соціальних мережах. Не забудьте відмітити нашу сторінку. Посилання ви знайдете в описі цього відео. І не забудьте написати ім'я, прізвище та скільки вам років. А ми сьогодні з вами прощаємося. Па-па! До завтра!